На подвір'ї місцевої жительки Наталії волонтери розгорнули пункт стерилізації. Жінка розповідає, у зруйнованому селі її будинок – один з небагатьох уцілілих. Тварин стало вже поменше, вже так не бігають. Ми коли приїхали сюди взагалі осінню, так це було… Тут собак було немерено, особливо, що занюхають, хто варить, їсти там на костре, все. Зараз вже поменше. Ілі ж їх порозбирали, може, хазіва. Ну, я думаю, що порозбирали, мабуть, хто повернувся вже. Прибілись, він білочка, зараз будемо робити операцію. Це не моя собачка, це вона прибілась, але не хоче уходити. У мене на території мого будинку взагалі багато що відбувається. Приїжджають всякі волонтери, всякі організації. Ну, попросили где-то, що дуже багато таких, що взагалі зруйнованих. Якої у нас нет будівлі, типу адміністрації, щоб там люди зібралися, могли. Звісно, напряжно, це, ну нічого, треба ж людям допомагати. Зоозахисниця Анна Куркуріна в Киселівці Первомайської селищної громади організовує стерилізацію вже вдруге. Розповідає, сюди привозила корма, тому відчуває відповідальність за кожну тварину. Да, нам дають корма. Но размножение идет с гораздо большей скоростью, чем мы успеваем помогать. Поэтому самым главным на настоящий момент, когда идет война, самое главное на первом месте – это стерилизация, чтобы уменьшить количество животных. До войны практически, знаешь, обидно было за Николаевскую область, что у нас была область, извини меня, на первом месте по количеству бездомных. Мы, волонтеры, сделали все, что могли. Мы стерилизовали бездомных. Началась война, домашние животные не стерилизованно оказались на улице. И как ни… Не страшно це сознавати, кількість бездомних увеличилась в геометричній прогресії. Близько 20 тварин щодня стерилізує ветеринар Іван Васильєв у селах Миколаївської області. Где-то почти 1000 животных уже сделали за пару месяцев. Работаем, ну да, бывают в разбитых селах, как вот это село, когда там домов нету, когда там люди, кто-то выжил, кто-то выехал, кто-то остался. Как минимум 20 животных. Геометрическая прогрессия, это может быть через полгода, через год, это 50-60 животных, там, а то и 100 животных, потому что когда начинают они плодиться, рождать, там непонятно как, хаотично. Опять-таки мы их еще вакцинируем, поэтому это как минимум 20 животных, которые в ближайший год могут не бояться заражения бешенства. Безкоштовну стерилізацію тварин у селах Миколаївщини фінансують міжнародні організації, розповідає Анна Куркуріна. Фонди надають також необхідні матеріали, ліки та корма. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.